На календарі понеділок, 10 вересня, розпочинаємо новий інформаційний тиждень разом. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні впродовж випуску ви дізнаєтесь. Моторошна знахідка. В Ужгороді повісився чоловік. Аварійний міст. У Берегові проблема залишається досі невирішеною. Втрати Служби безпеки України. Пам'ятні заходи в обласному центрі. Змагання лісівників. Популяризація спорту. Україна готова до вчасного запуску опалювального сезону, заявив Гройсман, цитую прем'єра. Що стосується ціни, ви знаєте, що ми ведемо важкі дискусії сьогодні з міжнародними партнерами, оскільки багато років тому були взяті певні зобов'язання Україною щодо формування єдиної ціни в Україні. А сьогодні вартість газу для промисловості – 11 тисяч, а для населення ми обмежили 7 тисяч, сказав Гройсман. Він підкреслив, що відповідальність за гаряче водопостачання, опалення, електропостачання, чисті вулиці і освітлення на них лежить на міському голові і міській владі. За словами прем'єра, за рахунок фінансової децентралізації всі ці повноваження підкріплені десятками мільярдів гривень. Закарпатська ОДА звернулася до суду, щоб отримати з Держказначейства кошти на ремонт доріг. У 2018 році дорожній експеримент на Закарпатті практично припинив дію, заявляє Геннадій Москаль. Мінфін України настільки завищив закарпатській митниці планові показники, що та їх не може виконати, а не те, щоб перевиконати. Щоб вибити кошти, які належать області за законом, ОДА змушена звернутися до Закарпатського окружного адміністративного суду. Я просто для порівняння скажу, що за минулий рік це близько 400 мільйонів гривень Закарпаття отримали. Це суть експерименту полягає в тому, що 50% від перевиконання митницею планових показників направляється в обласний бюджет на спеціальний фонд, спеціальний рахунок. І це цільові гроші, які можна використати тільки для ремонту автомобільних доріг. За серпень область отримає всього близько 100 тисяч гривень. Це дуже, ну це мізер, це для доріг абсолютно нічого не... Ця сума не грає ніякої ролі. Фактично цього року експеримент припинив свою діяльність, тому що немає відрахувань, дуже мізерні відрахування. І в продовження теми. Закарпаття через суд буде вибивати з Кабміну гроші на захист від паводків. Уряд досі не виділив Закарпаттю кошти на відновлення інфраструктури після минулорічного паводку. Нагадаємо, 15-17 грудня 2017 року на Закарпатті пройшли інтенсивні дощі з мокрим снігом, які спричинили руйнівний паводок. Усього від стихії постраждало 14 адміністративно-територіальних одиниць області, було підтоплено 67 населених пунктів, 1132 дворогосподарства, 156 будинків, 3606 гектарів сільського угідь. Для ліквідації наслідків паводку області необхідно понад 184 мільйони гривень, у тому числі для Державного агентства водних ресурсів. Понад 165 мільйонів гривень, наголошує голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Ця сума підтверджена всіма необхідними комісіями та експертизами. Однак Закарпаттю виділили всього-навсього понад 18,5 мільйонів гривень для відновлення пошкоджених паводком соціальних об'єктів. Ці гроші давно освоєні, решта суми АЦ 165 мільйонів гривень зависли. Вчинив ДТП і сховався. Правоохоронці розповідають, що вони виявили автопригоду біля Мукачева на трасі Київ-Чоп. Оглянувши автівку, водія на місці не застали. Згодом на заправці поряд вони побачили чоловіка, який помітив поліцейських і почав ховатися. Під час поверхневої перевірки виявили у нього ключі від автомобіля та реєстраційний документ. У лікарні провели освідчення, у чоловіка в крові було 2,35 проміла алкоголю. На нього склали ряд адміністративних матеріалів. З 27 вересня штрафи за окремі порушення правил дорожнього руху зростуть у 20 разів. За перевищення встановленої норми швидкості більше ніж на 50 км на годину – до 3400 гривень. Раніше цей штраф був 510 гривень. За втечу з місця ДТП – від 255 гривень також до 3400 гривень. Керування автомобілем без прав або невідповідної категорії штраф може досягти 10200 гривень. Раніше також 510 гривень. Якщо водій знову сяде за кермо і не матиме про собі прав, то вже сплатить в 4 рази більше, тобто 40800 гривень. Штраф за неправильне паркування складе від 255 гривень до 1700 гривень. У Боздуцькому парку в Ужгороді на вихідних місцевий, який вигулював собаку, виявив моторошну знахідку – тіло повішеного чоловіка. На місці працювали правоохоронці, які вже відкрили кримінальні провадження. Які версії розглядають поліцейські – у сюжеті моїх колег.
Про смерть чоловіка в зашморгу першими повідомили громадськість у журці в соціальних мережах. Саме вони і знайшли покійника повішеним на одному із дерев паркової зони неподалік річки. Тіло знайшли в одному з найбільших парків Ужгорода Боздош. Зазвичай в цю пору тут багато відпочиває ужгородців, левова частка з яких – діти. Більшість відвідувачів парку перебувають у розважальній зоні, яка знаходиться далеко від місця трагедії. А тому містяни, а головне – діти, не бачили тіла. Після повідомлення на місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Вчора, 9 вересня, близько 11 години, надійшло повідомлення на лінію 102 від місцевих мешканців про те, що вони виявили тіло чоловіка, самогубця. Туди зразу виїхала слідчо-оперативна група, яка на місці подій встановила, що це є пенсіонер 71-го року народження чоловік. Ким був чоловік у Національній поліції, не кажуть, посилаючись на персональні дані. Тільки зазначили, що закарпатець 1971 року народження. Однак, за повідомленнями деяких ЗМІ, ним виявився колишній правоохоронець. Очолював один із відділів. У зв'язку із цим виникає питання, чи носила смерть насильницький характер, чи все ж таки це було самогубство. Ніяких слідів насильницької смерті на його тілі виявлено не було. Відомості внесені в ЄРДР, тобто відкрите кримінальне провадження. Це робиться для того, щоб мати можливість провести всі необхідні експертизи, які, власне, і поставлять крапку в цій справі. Як зазначили у поліції, тільки після проведення відповідних експертиз слідство дасть остаточну оцінку щодо причини смерті. На сьогодні ж вважати, що хтось здійснював протиправну діяльність проти загиблого, у слідства немає підстав. Про це стверджують у поліції. На Виноградівщині чоловік згорів у будинку. Загиблим виявився 84-річний власник оселі. Було встановлено, що близько 20-ї години 9 вересня в одній із кімнат будинку, в якій одиноко проживав пенсіонер, виникла пожежа. Сам факт виявив сьогодні о 8-й ранку місцевий мешканець, який помітив дим, що виходив крізь щілини вікон будівлі. Зайшовши всередину, побачив полум'я в житловій кімнаті, яке заливав водою. І тільки після цього чоловік помітив залишки згорілого власника. А от причиною загибли старенького, скоріш за все, стала запалена ним цигарка, з якою він заснув у ліжку. Підсумували у Виноградівському районному відділі УДСНС України в Закарпатській області. Двох українців, які намагалися незаконно перетнути кордон, затримали на Закарпатті. Одного з них, 40-річного мешканця Великобрезнянського району, зупинив за 5 метрів до державного рубежу прикордонний патруль відділення Стужиця. На запитання військових чоловік відповів, що у такому невідповідному місці вирішив лише прогулятися. Наразі правопорушника притягнуто до відповідальності за порушення прикордонного режиму та спробу незаконного перетину державного кордону. Ще одного нашого співвітчизника затримали військовослужбовці відділу ТИС, що повертався з Угорщини в Україну. 60-річний місцевий житель спробував поза контролем потрапити на територію одноіменного пункту пропуску. Військові з'ясовують, чому саме чоловік уникав проходження прикордонного контролю. А самому чоловіку доведеться відповідати за свої дії перед судом. Завтра, 11 вересня, планується проведення робіт по врізці нового водопроводу центральної міської лікарні в діючій водопровідній мережі зі сторони вулиці Університетської. Орієнтовний термін виконання робіт з 12 до 17 години. У зв'язку з цим буде відсутнє водопостачання в Ужгороді в районі, обмеженому вулицями Грибоєдова та Собранецької, від вулиці до Кучаєва до Митниці, включаючи мікрорайон Червениця, зазначили в адміністрації КП «Водоканал міста Ужгород». Оприлюднено список міст на Закарпатті, де заборонили ловити рибу. Щороку в осінньо-зимовий період у річках та притоках передгірських та гірських районів Закарпаття відбувається нерест струмкової форелі та меня річкового. Під час нересту риба стає більш вразливою та може зазнати негативного впливу з боку людини та її діяльності. Тому підлягає особливій охороні. Розпорядженням голови ОДА з вересня 2018 року по січень наступного року оголошено про заходи з охорони нересту риби. Рекомендовано компетентним державним органам вжити всіх передбачених законом заходів для посилення охорони водних біоресурсів. Скоординовано зусилля у боротьбі з незаконним рибальством та браконьєрством. У період нересту заборонено проводити днопоглиблювальні, вибухові та інші види робіт, добувати будівельні матеріали, проводити змагання із спортивного рибальства, проводити підводне полювання, пересування плавучих засобів.
Старовинний міст через канал Верке у місті Барого вже тривалий час визнаний аварійним і залишається недоступним для проїзду вантажного транспорту. Унікальна арочна переправа збудована ще в 1870 році. Обстеження технічного стану показало, що в зв'язку з надмірною експлуатацією вантажівками в склепеннях арок з'явилися глибокі тріщини. Більше про проблему – далі в сюжеті. Цей міст у Берегові збудований ще в 1870 році. Після нещодавнього обстеження переправа визнана аварійною. Там встановили відповідні знаки, а також обмежувачі руху для вантажівок, які руйнують міст ще більше. Це призведе до безповоротнього руйнування цього міста, і тому було погоджено встановлення обмежувачів по висоті. І тому маємо дуже велику проблему. Також міський голова каже, ще однією проблемою, яка впливає на руйнацію мосту, є те, що не будують об'їзну дорогу до Берегова. Нас бентежить ця ситуація, і ми зацікавлені в тому, щоб камйони заїжджали для підтримки економіки нашого міста, але через цей міст вони їхати далі не можуть. А якщо побудують, час для будівництва об'їзної дороги потрібно не більше, ніж півтори роки, але якщо першого камня навіть не вклали, тоді ми дуже серйозно переживаємо за те, що коли вони це закінчать. Попри заборону, все ж таки є такі водії, які вимоги знаку ігнорують і намагаються проїхати через переправу. Відновити рух вантажного транспорту там не можуть, оскільки якщо міст обвалиться, це може призвести не тільки до людських жертв, а ще й паралізує рух та інфраструктуру міста. Ми зацікавлені в тому, щоб транзитний потік через нашого міста не заїжджав з Виноградівського району до Берегова, а безпосередньо згідно розпорядження Геннадія Геннадійовича Москаля рухалися в напрямок Сільце і таким чином потрапили на основну дорогу Чоп-Київ. Наразі ж обмежувальні заходи розвантажили старовинний міст та центр міста Берегова від безупинного потоку великогабаритних автівок. 31-річну мешканку Тячівщини, яка заблукала у лісі під час збору грибів, відшукали вже на Прикарпатті. Для проведення пошуково-рятувальних робіт було залучено 4 чоловіки особового складу та 1 одиниця техніки, а також близько 15 чоловік, серед яких родичі та односельці жінки. Зважаючи на те, що гора знаходиться на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей, до пошукових робіт долучилися і рятувальники Івано-Франківської області. Саме останні о 20:30 8 вересня і відшукали жінку в районі гори Сивуля на території Івано-Франківської області. Медичної допомоги вона не потребувала, повідомляють у ДСНС України в Закарпатській області. Повалені дерева відтрували звичне явище в Карпатах. Лісівники періодично після обстеження масивів виявляють їх та розчищають території, враховуючи екобаланс, аби не пошкодити вантажівками дари природи. Кілька відтрувалів ще не ліквідували у Свалявському лісництві. Що перешкоджає, дізнайтеся в сюжеті. Зламані та повалені дерева, подекуди навіть з кореневою системою. Такі наслідки відтривало в урочищі Красний. Це 19-й квартал Полянського лісництва Свалявського лісового господарства. Цей відтривал створився весною цього року, у квітні місяці. У нас не тільки ця ділянка, що позаді нас є, бо загальна площа у нас по лісництву буквально 200 гектарів таких ділянок. Ну, в основному у нас вже розроблені ділянки, залишилося от буквально от пару ділянок. Ця, що ззаді мене, і ще таких полістицтв. Найбільше постраждало дерев у 2014 році. Понад 3 тисячі кубометрів, а в цьому вітровалом пошкоджено приблизно 1500 кубічних метрів деревини. Слаба почва тут. З цими останніми часами у нас постійно вітрували, так завелося. Много у нас гектарів площі, много є таких лісосік. І проблема з мостами. Мости маємо. Бо через річку не загрізняти води. Мости построїмо і для населення вся продукція піде. Крім того, що через гірську річку перед вивозом деревини лісівники спорудять мости, аби не пошкодити екобалансу природі, подбають і про водозабори, які знаходяться на території Полянського лісництва. Також дозвіл на вирубку вітровалу повинні дати фахівці – лісопатологи. Для того, щоб
їх розробити. Насамперед ми викликаємо спеціалістів у Львів лісозахист, які роблять обстеження і вже відповідно дають висновок на доцільність проведення необхідної рубки, чи там вибірково-санітарної, чи суцільної санітарної рубки. Вже відповідно з актом, з їх висновком, ми звертаємося в обласне управління і на основі цього видається дозвіл, погодження на проведення даної рубки. І вже після цього виписується лісорубний квиток і розробляється ділянка. Спочатку лісівники ліквідовують найбільш доступні вітровали, а потім черга за проблемними ділянками. Проте усі повалені дерева підуть у розробку до початку холодів, адже якщо залишити їх на зиму, лісопродукція втратить свої властивості і не принесе користі. «Укрпошта» згідно з рішенням Національної комісії, що здійснює регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, підвищила тарифи на доставку листів на 40% з 10 вересня 2018 року. Підвищено також вартість доставки посилок без оголошеної цінності масою до 10 кілограмів на 3 гривні або на 30% у межах області, на 20% у межах України. Другий етап підвищення тарифів на поштові послуги, який розпочнеться з 1 січня наступного року, передбачає підвищення тарифів на 14,5% для листів, на 15,5% на посилки без оголошеної цінності до 10 кілограм у межах області та на 11% по Україні відповідно. В Ужгороді презентували виставку картин «Невидима варта» та виставу, які присвячені загиблим співробітникам Служби безпеки України. Зала, де, власне, і презентували захід, була переповнена, а глядачі не стримували сліз. Більше розкаже моя колега Тетяна Легеза. Намалюю його з собакою. Ви знаєте, я за тиждень створила масу різних сюжетів, де камін, шкіряне крісло, де сидить Віталій, де стоїться собака чи лежить. Таня побачила і сказала, ні, мені це не потрібно, це не він. От як вийшов щойно в спортивному, просто вигуляти пса. 26 полотен, 7 сюжетних на тему війни на Сході, 19 – портрети загиблих співробітників СБУ в зоні АТО. Авторка картин «Невидима варта» Олеся Шиденко. Художниця та військовослужбовець малювала полотна спільно з донькою. Не можна було обійти тему, зрозуміло, Донецького аеропорту. І донька намалювала саме такий, знаєте, схід сонця, ось має зійти сонце, і виліт відміняється. Це наші спецпідрозділ, який просто відпрацьовує, тобто практично з фотографії, тільки трошки додали вогню. До кожного портрету підбирали особливості його героя, які характеризували бійця за життя. Хоч і було важко, зізнається жінка. Ця війна не обійшла і мою сім'ю, тобто і мене особисто, так як я військова, і чоловік мій військовий. І трьох хлопців я знала особисто, з тих, кого я намалювала. Тож, розуміючи те, що родинам залишиться після того, як уже немає самої рідної людини, я вирішила, що портрет, де вони посміхаються, де вони оточені тими мріями, а тим хобі, до якого вони торкалися, це буде найкраще, що залишиться потім. Офіцери та курсанти також змінили амплуа. Нині вони в ролі акторів. У виставі «Війна без строку» наочно показують долі загиблих спецпризначенців СБУ, яких, що називають, бійців невидимого фронту. Для нього дім був справжньою фортецею, куди він завжди спішив, адже там його чекали дружина та син. Олександр з особливою гордістю ставився до своєї служби в Альфі. Він вірив у наш девіз – життя батьківщині, честь нікому. І казав, що це його життєве кредо. Цю виставу у всіх обласних містах України подивилось майже 12 тисяч наших співгромадян. Мета цього заходу – це увічнення пам'яті загиблих співробітників Служби безпеки України. На жаль, ми не можемо все говорити про наші результати роботи, а в такий спосіб ми ще раз хочемо довести до громадськості, що співробітники СБУ стоять на захисті територіальної цілісності і в тому числі на західних регіонах нашої держави. Академія СБУ привезла з собою і фільм про полковника Віталія Петренка. Він ще у 2009 році був заступником начальника управління СБУ Закарпаття. Загинув на Сході 13 липня 2016 року. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Як він хотів у армію? Наприкінці зібрані за благодійний вечір кошти передали обласному госпіталю ветеранів війни. А глядачі після всього побаченого виходили із зали, не стримуючи сліз. Сумно те, що таке відбувається зараз у нашій країні. Сподобали, що люди пам'ятають це. Сумно, що сказати. Дуже враз. Всі молоді. Ще жити.
що можна сказати. Будуть в нашій пам'яті завжди. На Закарпатті вперше відбулася спартакіада лісівників. Участь у змаганнях взяли 12 команд Великобичківського лісомисливгоспу. А присвятили захід дню працівника лісового господарства, яке відзначається щорічно у третю неділю вересня. Як пройшли змагання, дивіться далі в сюжеті. Пробувати себе на міць та витривалість – завдання для кожного учасника нинішнього спортивного заходу. Як і кожні змагання, спартакіада розпочалась з урочистого шикування на стадіоні. Ну а далі, як годиться, підняття державного прапору капітанами команд. А присвятили спартакіаду Дню працівника лісового господарства, який відзначається щорічно у третю неділю вересня. За словами директора Закарпатського управління лісового та мисливського господарства, такі заходи згуртовують та дисциплінують людей, а також доводять, що лісівники – це серйозна команда, яка може відстоювати і ліси Карпат. Сьогодні вперше ми проводимо таку спартакіаду. Це такий початковий етап. Ми сьогодні робимо таку пробу на Великобичківському лісоспі. Я впевнений, що на другий рік ми проведемо спартакіаду тут же, вже не будемо її нікуди переносити, але в цьому самому місці, але спартакіаду між колективами всього Закарпатського управління. Ну а щоб такі змагання стали для закарпатських лісівників традиційними, запалили символічний факел. Працівник лісової охорони повинен мати ще хорошу фізичну підготовку для того, аби він мав можливість досить великі площі у гірській місцевості обійти, а часом патрулювати, обслуговувати і працювати на цих територіях. Ми намітили три етапи змагань, тобто два командні етапи і один особистий. Крос буде чоловіків на 3 кілометри, крос жіночий на кілометр, підтягування на перекладині, армреслінг, змагання по міні-футболу, перетягування канату. Фізичну підготовку своїх колег я оцінюю на добре. Самі ж учасники переконані, такі змагання зміцнюють командний дух. Ну а спорт – завжди здоров'я та сила. Нам цікаво сьогодні взяти участь із усім колективом Великобичківського лісгоспу. Спортивні навички повинні бути в кожного і розвивати попри роботу, займатися кожен повинен. Здоровому тілі – здоровий дух. Ми, як працівники лісової охорони, все життя займаємося спортом. І сьогодні прийшли смо так показати себе, що ми і надальші любимо, працюємо в лісі, віддаємо всі сили, наснагу, все. Хоч про олімпійські рекорди сьогодні мова не йде, однак оцінюють учасників 5 кваліфікованих суддів згідно усім вимогам та нормам. Ми підготували види змагань, щоб люди були вже готові до того, тому що кожен у нас, в більшості працюючи в лісгоспі, це є населення сільської місцевості, де постійно вони рухаються, постійно чимось займаються, косять, грибуть і так далі, розумієте? От, через те ми рахуємо, що майже-майже буде фізична підготовка на відповідному рівні. Як і кожні змагання, спартакіада не обійшлась без медалей, кубків та подарунків. Для переможців діти шкільного лісництва власними руками змайстрували цікаві вироби з дерева. Є важке, є легке. Більшість ми робимо такі легонькі вироби, доки ще не стали досконалими. Починають діти з самого початку, різати дерево, як казати, дуже багато є такого, що скажу їм, що аж не буде стій різьбар, але ти хоч сам для себе зумів, що то зробити. Різати. Всі спеціалісти не будуть всі різьбарі, але про себе, щоб вміти володіти інструментом. Та за словами лісівників, сьогодні переможених немає. Усі показали гідні результати та продемонстрували силу духу та велике бажання працювати на благо лісу. Мукачівка, яка займається танцями та співом з дітлахами під відкритим небом, бореться за те, щоб ті мали належні умови. Коли у дітлахів канікули, вона займається з більше як 30 дітьми. Детальніше про творчість та прагнення до прекрасного – далі в сюжеті. Тамара Володимирівна – жінка, яка за допомогою творчості хоче об'єднати дітей мікрорайону Пентагон, що в Мукачеві. Вважає, що саме так вони стануть дружелюбнішими, доброзичливими та будуть проводити вільний час з користю. Їх виганяють для того, щоб не сиділи в комп'ютері, не грали в карти, і вони з удовольствием всі ходили ко мені. Хто попів, хто виступав, в общем, всю ініціативу віддавала я їм.
Жінка навчає дітлахів танцювати та співати. Влітку займаються близько 30 дітей. Проте з настанням навчального року тих, хто має час на такі заняття, стає менше. Примітно, що участь у концертах беруть не лише дівчата. У бабушки сіренький козлик, сіренький козлик, сіренький козлик. Ми танцюємо, ми співаємо. Ще у нас був один мальчик, він на початку говорить молитву. Обирають всі постановки спільно. Пані Тамара завжди дослухається до думки підростаючого покоління. Репертуар у юних артистів чималий, адже готують цілі концерти. Танці американців, танці боже коровок, бджіло. Ми спочатку самі, потім ще нам тітя Тамара допомогла придумати, щоб було більше номерів. Пенсіонерка навіть сама вигадує та допомагає шити костюми дітям. Каже, що хотілося б більше допомоги від батьків. Вони всі знають, коли вони йдуть, а к тіті Тамарі, вони знають, ну іди. Переймається жінка і тим, що тут немає умов для того, щоб у вільний час діти тренувалися. Діти займаються у нас на бетонці, от з тої сторони дома. У них коліночки всіх були поцарапані, локті поцарапані. Але приходили з удовольствием. Але умови у нас нет. Дождик, значить, вже розбігаються діти. Я просила вищого руководства поставити. Ну, 4 столба і доски, і кришу, і все, щоб діти знаходились хоча б під кришою, щоб коліночки. Ну, вже багато років ніхто нічого не може зробити нам. Замалий двір та розбиті дороги. Жінка вважає, що через такі умови дітлахи хочуть менше часу проводити на вулиці біля дому, тому йдуть гуляти в інші райони, що є небезпечним, або ж проводять час, сидячи вдома за гаджетами. Діти отримують неабияке задоволення від того, що мають можливість проявляти творчість, сподіваються на підтримку та увагу з боку влади. Таким повідомленням я завершую випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь. Берегоукріплення, захист від паводків, соціальні мережі, вплив на суспільство. На цьому в мене все. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Бувайте!